В етері «Теми дня» до вашої уваги інформаційна картина п'ятниці 27 вересня. У студії Аліна Рябко, вітаю вас. Тож, чим жила Буковина сьогодні? Далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Сьогодні вранці, 27 вересня, окупанти вдарили по Ізмаїлу на Одещині. За даними Одеської ОВА, у наслідок атаки загинуло 3 людини. Ще 14 постраждали, серед них дитина. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, надвірні споруди, будівлі та автівки. Також росіяни вдарили ракетою по адмінбудівлі та поліцейському управлінню у Кривому Розі. У наслідок обстрілу є загиблі та поранені. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати-волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. План перемоги України має бути спільним планом для всієї демократичної спільноти та всього вільного світу. А наша країна потребує підтримки в довгостроковій перспективі. На цьому в ефірі BBC News наголосив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. Зокрема, як зауважив політик, ключовим питанням сьогодні є членство в НАТО. Переконаний, що перемога України – це перемога Заходу. Я вірю, що перемога України – це перемога всього вільного світу. Тому що якщо хтось вірить, що в цьому плані має бути якийсь магічний рецепт, то я в цьому не впевнений. Але в чому я впевнений, так це в тому, що є план дій, як перемогти у цій війні. Що ж потрібно? Україні потрібно те, про що щойно говорив президент Байден. Україна потребує підтримки в довгостроковій перспективі. І я радий, що президент Байден згадав про ключове питання виживання України, а це членство в НАТО. Все інше – це набір інструментів. І це не нові інструменти, не нові ідеї. Це як зробити Україну сильнішою на полі бою. Основні тези, висловлені політиком в інтерв'ю британського телеканалу, дивіться на ТВА одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня». В умовах російсько-української війни питання оборони держави стає все більш актуальним. Варіантів долучитися до лав Збройних сил України чимало. Один з них – контрактна служба. Охочі отримують шанс обирати собі спеціальність, частину та навіть напрямок, у якому б хотіли розвиватися. Тож, про переваги та можливості контрактної служби, ще про те, як проходить навчання, розповідаємо далі у випуску. Ще кілька місяців тому він був звичайним цивільним, але, як і багато інших українців, не міг залишатися осторонь, спостерігаючи за подіями на фронті. Дмитро – один з тих, хто вирішив зробити свій внесок у захист країни. Отож, нещодавно добровільно долучився до служби за контрактом і вже готується до навчання, аби стати оператором БПЛА. Мотивувало мене те, що дивився багато роликів в інтернеті, та й, в принципі, є певні знайомі, які працюють по цій посаді в Збройних силах України, тому вирішив вибрати цю посаду. Каже, з вибором спеціальності вагався недовго. У мене був вибір або артилерії, для себе, або оператор БПЛА. Мені подобається велике враження. Воно феєричне. І користь приносить. Артилерія прикриває піхоту. В принципі, так як зараз за 2 роки розвинулися безпілотні системи, то у них, в принципі, та сама функція. Мені це подобається, тому я вибрав цей напрямок. Вибір на користь служби за контрактом був обґрунтованим. Це не лише можливість зробити вагомий внесок у захист держави, а й шанс опанувати нові навички, які будуть корисними в майбутньому. Однією з основних переваг контрактної служби є можливість вибору, а саме право на вибір військової частини та спеціальності. За словами пана Романа, молоді люди віком від 18 до 25 років мають шанс укладати контракт на 1 рік, що дає змогу спробувати себе у військовій службі. Вони вибирають частину, в якій бажають проходити службу, посаду, напрямок, будь-які бажання, які в них є, військова частина, якщо ця посада є вакантною, вона задовольняє. Для осіб старших за 25 років умови контракту дещо відрізняються. З 25 років для солдатського, сержантського на 3,
для офіцерів на 5 років укладається контракт. Але точно так же є можливість самостійно обирати військову частину, підрозділ, напрямок, посаду. Абсолютно все можна вибрати. Ще важливо, в Збройних силах України немає суто чоловічих або жіночих посад. Стереотипи про чоловічі або жіночі професії в армії давно залишилися в минулому. Тобто жінка точно так же вона може обрати собі посаду за своїм напрямком, який бажає освоїти. Тобто жінки можуть долучатися до різних спеціальностей на рівних правах з чоловіками, отримуючи рівноцінну підготовку та можливості для кар'єрного зростання. Що важливо, військовий досвід не є обов'язковим для проходження служби за контрактом, оскільки кожен може пройти відповідне навчання, каже Роман Фещенко. З плином часу, з тим, як ми дуже швидко і стрімко розвиваємось за всіма напрямками, плідно працюють навчальні центри. Термін навчання в залежності від спеціальності, він, в принципі, різний, але навчають всьому і навчають будь-кого. Хто хоче навчитися освоїти спеціальність чи напрямок, всіх навчають. Водночас, попри постійний потік новобранців, потреба у кваліфікованих кадрах у Збройних силах України залишається високою. Всі бригади, всі частини, вони постійно відправляють запити на доукомплектування і не вистачає однаково. Наприклад, взяти медика, взяти піхотинця, взяти штурмовика, снайпера, всіх не вистачає. Тому потрібні всі, усіх можна навчити. Головне – бути готовим, прийти до цього, не боятись дізнаватись, задавати питання. Тобто центри зайнятості, центри рекрутингу української армії, територіальні центри комплектування, ЦНАПи, усі фахівці, які працюють чи служать в даних структурах, вони допоможуть. Тож, якщо ви готові і прагнете внести свій внесок у захист нашої держави, можете звертатися до вищезгаданих установ, а також за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Аліна Рябко, Теми дня, ТВА. Втративши все у Краматорську, вона знову змогла відродити свою справу на Буковині, досягти своєї мети та розвиватися. Це історія вимушеної переселенки Надії Дмитряхи, яка продовжує цикл сюжетів про тих, хто був змушений покинути рідну домівку через війну, але зумів релокувати свій бізнес або ж реалізувати себе у нашому краї. Подробиці розповідаємо далі. Війна двічі змушувала Надію Дмитряху починати все з нуля. Спочатку у 2014 році, коли Краматорськ був окупований, а потім після повномасштабного вторгнення. Та незважаючи на такі складні обставини, пані Надія не впала у відчай, а навпаки продовжила займатися своїм покликанням. Справою всього життя вимушеної переселенки став масаж та допомога людям, які до неї звертаються. Тож у Чернівцях жінка відкрила власний масажний кабінет. Я навчаю повністю масажу тіла, всіх частин його – це обличчя, це спина, руки, ноги, стопи, живіт, грудний відділ, шия, голова. Потім у нас є антицелюлітна програма, є глибокі лікувальні техніки. У нас була можливість, у мене працював спеціаліст по хребту і грижах, і протрузіях. І ми мали можливість просто бути з ним і вчитися, і робити те, що він. От. І дівчатка, хто тоді якраз зміг, вони використовують ці техніки. Для того, аби отримати гранти на розвиток справи, Надія Дмитряха пройшла навчання у різноманітних програмах, серед них і в ЮВІХАБІ, який займається розвитком жіночого підприємництва. І саме там, після захисту власних проєктів, які учасниці підготували у процесі навчання, пані Надія увійшла у п'ятірку найкращих. Але навіть по завершенні програми жінка продовжила брати участь у заходах, організованих ЮВІХАБом. Потім ми поїхали в Івано-Франківськ. Дуже класні були спілкування, знайомства. Ми ходили на екскурсії. Теж це дуже тобі відкриває твої розуміння твоє, з як має бути бізнес, як у когось, в яких різних умовах люди працюють. І це було дуже такою потужною платформою.
Окрім того, метою пані Надії було не лише займатися масажем, але й навчати інших людей, які прагнуть долучитися до цієї справи. Саме тому невдовзі підприємиця організувала школу масажу, аби поділитися своїми знаннями та досвідом. В Вайбері викидувала в групи ВПО, і я якраз ставила за мету більшість для ВПО навчання. От, і до мене звернулася Оксана, це вона була навпаки, їй було вже 50+, от, і вона інвалід третьої групи. Але я бачила, от, то, як їй хотілося. Потім вона вже розказувала, що вона все життя хотіла, вона працювала в санаторії, її десь навчили всьому тому, але не було можливості, щоб от отримати це. Пані Лела вже тривалий час користується послугами масажного кабінету пані Надії. Зізнається, результатами дуже задоволена, адже працівниці допомогли значно покращити її стан. У мене було дуже багато проблем. Це зажими в спині моєї, моя холка, яка дуже мені заважала жити, тому що були проблеми з судинами, з самопочуттям, втомленість я відчувала, а після масажу я відчула дуже полегшення від цього всього. Я дуже вдячна дівчатам за їхню працю. Отож, UV-Hub вже більше року допомагає жителькам Буковини розпочати власну справу або ж розвинути свій бізнес, адже навчає учасниць, які кроки необхідно зробити, аби отримати грант. Прийом заявок на вже шосту хвилю такої навчальної програми триватиме до 29 вересня. Зробити заявку можна за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Учора, 26 вересня, у селі Волока трапилась пожежа у житловому будинку через коротке замкнення. Рятувальники ліквідували займання на площі 70 квадратних метрів. Унаслідок пожежі згоріли покрівля та перекриття будинку, меблі, а також домашні речі. Також учора у Чернівцях горів гараж на площі 40 квадратних метрів. Попередня причина пожежі – необережність під час паління. У Чернівцях трапилися дві аварії. Є потерпілі. Так, учора, 26 вересня, на проспекті Незалежності мікроавтобус зіткнувся з мотоциклом. Травмувалися водій та 18-річний пасажир двоколісного транспортного засобу. Їх доправили до медзакладу для надання необхідної допомоги. Ще одна автопригода трапилась на вулиці Кармелюка. Там 19-річний водій мотоцикла не впорався з керуванням та зіткнувся із стовпом. Потерпілих госпіталізували до лікарні. Наразі транспортні засоби вилучено, проводяться досудові розслідування. Буковинські поліцейські на Гарячому затримали організатора незаконного трансферу. Ним виявився 51-річний чернівчанин. Чоловік підшукав бажаючого потрапити до сусідньої країни та під час неодноразових зустрічей надав плани і вказівки перетину. Такі послуги коштували 7 тисяч доларів США. Відтак, під час отримання коштів фігуранта затримали. Йому повідомили про підозру. Наразі буковинець перебуває під вартою. Тим часом поліцейські встановлюють причетність інших осіб до незаконної схеми. Вже цими вихідними у Чернівецькій філармонії Академічний камерний хор Чернівці представить унікальний проєкт «Світ кіномузики», складений з найвідоміших мелодій світового кінематографу. Знімальна група ТВА побувала на фінальній репетиції, тож детальніше про програму концерту розкаже моя колега. Вже цими вихідними у Чернівцях має відбутися неймовірне дійство – прем'єра унікального проєкту «Світ кіномузики», який підготував Академічний камерний хор Чернівці. Ця подія обіцяє стати культурним вибухом, наповненим найвідомішими мелодіями світового кінематографу. Цього вечора у залі Чернівецької обласної філармонії глядачів чекає емоційно яскрава музична подорож через кіноепохи – від класичних чорно-білих стрічок до сучасних блокбастерів, каже художня керівниця і головна диригентка Академічного камерного хору Чернівці Надія Селезньова. Ми співатимемо музику з кінофільмів, яка писалася виключно для інструментів,
і для оркестру. І ми робимо те, що, ну, напевно, хтось вже пробує, в світі є такі колективи, які пробують це робити. Але так, власне, щоб ціла програма кіномузики була тільки голосами артистів, з невеликими, там, ясно, що будуть ударники нам допомагати, деякі спецефекти будуть присутні, але, в принципі, голосами людей, хором, ну, я вважаю це таким новаторським напрямом. Надія Селезньова розповідає, що у програмі концерту прозвучать найвідоміші мелодії, пісні та саундтреки з кінофільмів, починаючи з класичних чорно-білих стрічок ери Чарлі Чапліна і до сучасних кінохітів, відзначених найвищими нагородами, такими як Оскар. Мелодії, які стали символами різних епох кіно, будуть виконані у виконанні хору, надаючи їм нове звучання. Особливою родзинкою стане техномузика. Стиль незвичайний для виконання хором, що додасть концерту інноваційності та експериментальності. Хористи вразять імітацію музичних інструментів, що надасть нових фарб відомим кіношедеврам. Особливість цього виступу полягає в тому, що ми співаємо музику непритаманну для, власне, хорового репертуару. Хоровий репертуар передбачає протяжність слова, звичайно, це особливий пласт хорової світової музичної культури. Ми ж взялися робити нестандартні, причому в чому ще родзинка? Половину репертуару, який звучатиме в цьому концерті, робили аранжування наші артисти хору, робили аранжування спеціально для цього концерту. Диригентка розповідає, що хор «Чернівці» був у турі за кордоном, де їхня майстерність вже встигла завоювати серця іноземної публіки. Також додає, що це естетично насичене дійство, орієнтоване на широку аудиторію, і обіцяє подарувати незабутні емоції глядачам будь-якого віку. Програма розрахована на дуже широкий спектр людей, тобто на дуже широку публіку. Від маленьких дітей, для яких будуть звучати музика з їх улюблена музика з улюблених мультфільмів, зокрема Діснеївської кінокомпанії. «Зоряні війни», «Гаррі Поттер», «Володар перснів», «Місія нездійснена», «Джеймс Бонд». Ну, дуже багато буде таких композицій. Чернівчанам обов'язково варто це відвідати, причому всіма родинами. Я кажу, нехай приходять всі бабусі, дідусі, діти, цілими родинами, тому що це музика, яку сприймуть, яка сподобається всім, яку ми всі знаємо, яку ми всі любимо, вона того вартує. Приходьте, заряджайтеся гарною енергією. Світ кіномузики обіцяє стати справжньою подією у культурному житті чернівців і подарувати глядачам захоплюючу подорож у світ кіно через музику, зауважує артистка камерного хору «Чернівці» Наталія Тимофєєва. Це дійсно унікальний проєкт тим, що це інструментальні твори, які перекладені для хору і зроблені нашими талановитими, моїми талановитими колегами. Я сподіваюся, що ми все зробимо, як має бути. Насправді це технічно набагато складніше, ніж виконувати інструменталіста. Для голосу це дійсно задача нелегка. Наш колектив, в принципі, ламає стереотипи, багато різних стереотипів, і на цей раз це буде стереотип, що хор – це нудно, хор – це не нудно, тому приходьте, переконайтесь самі в цьому. Борис Коврішник зазначає, що кіномузика – це цілий світ, величезний і потужний, який варто піднімати, і підкреслює, що чернівчанам справді варто відвідати це захоплююче дійство. Це прорив. Це прорив для хорової музики, це таке виконання хору, яке незвично ні молоді, ні старшому поколінню. Це щось нове. Олександр Кульчик, аранжувавши попурі творів з «Володаря перснів», зазначає, що це подія, яку не можна пропустити, адже вона обіцяє не лише захопити, а й залишити глибокий емоційний слід у серцях усіх присутніх. Я зробив аранжування на твір «Володар перснів», тому що я є дуже фанатом цього кінохіта і хотів принести його разом в хорову музику, в камерний хор «Чернівці». Я вважаю, варто відвідати через те, що тут дуже багато кінохітів від чорно-білого кіно, яке підходить і для батьків, так і для дітей. «Пірати Карибського моря», «Володар перснів», «Гаррі Поттер» – всі відомі кінохіти.
Відтак, за словами організаторів, цей проєкт – унікальна можливість побачити і почути, як музика з улюблених кінофільмів оживає у виконанні хору, відкриваючи нові грані знайомих мелодій. Світ кіномузики об'єднає покоління в атмосфері натхнення та естетичного задоволення. Не пропустіть цю подію вже цієї неділі, 29 вересня о 17:00 в залі Чернівецької обласної філармонії. Вона подарує незабутні враження, які ще довго звучатимуть у вашій душі. Діана Добинда, «Теми дня», ТВА. Таким цей день побачили наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин ви завжди можете знайти на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюся з побажаннями насичених гарними подіями вихідних. На все добре!